Вітаю у студії Дарія Бенце, і сьогодні ми висвітлимо для вас такі події. Українським компаніям все більше перспектив відкривається на шляху до ЄС. Однак лише чверть з підприємств принаймні цікавиться, легенько прямує на такі цікаві нові ринки. З чим це пов'язано в нашому матеріалі? Україна повинна оплатити 2 мільярди доларів «Газпрому» до кінця жовтня. ЕДОП вирішила піти з Росії через загострення геополітичної обстановки. S&P знизила довгостроковий рейтинг українських аграрних інвестицій з B- до CCC. Фондові ринки азійського регіону закрилися в основному зростанням. Японські автовиробники виграли від падіння курсу єни. Уряд України планує імплементувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом до 2017 року. Про це повідомив Арсеній Яценюк. За словами прем'єра, дуже важливо адаптувати законодавство до європейських стандартів, продемонструвати, що Україна відповідає правилам і нормам ЄС. Про ці все ще неоднозначні відносини Україна та Європейський Союз в нашому матеріалі. Людину завжди лякає невідомо. У випадку з бізнесменом невідомо – це новий ринок. Україна на шляху до євроінтеграції, якої так давно чекали більшість держави. Усім здавалось спочатку, що необхідно підписати угоду про асоціацію. Однак процес затримався і з відкритим серцем Союз в односторонньому порядку тимчасово скасовує мита. Однак компанії злякались, якось нестабільно, дочекаємось підписання угоди про асоціацію. Розмах пера і вже наступного дня усі наші компанії полетять на захід, почнуть принаймні махати крилами. Нарешті підписали. Але ж ні, слід її ратифікувати, тоді вже точно буде стабільно. Але чим далі, тим здається важче наважитися виробникам. За словами експертів, лише чверть вітчизняного бізнесу цікавиться європейським ринком. Навіть не прямує туди, а готується, шукає шляхи тощо. Рішення, чого я хочу, да, рішає все в цій системі. Якщо я владелець компанії, я должен розуміти, что где мое будущее, если мое будущее в Евросоюзе, на рынке Евросоюза. У меня есть несколько путей развития событий. Я решаю, что я делаю это, я иду, и я должен обеспечить определенные стандарты. Експерти кажуть, для нашого менталітету характерно чекати. Чекати в першу чергу на помилки сусідів-конкурентів більш сміливих. Мовляв, нехай вони спробують, а ми подивимось. Та, можливо, варто не так локально шукати героїв. Чимало інших країн прямували таким самим шляхом, мали ті ж самі проблеми та робили той же вибір. Ми пропонуємо кілька варіантів, яким образом можна вийти на ринок, да, через яку країну. І в рамках цих варіантів, да, компанії можуть посмотреть дослідження, проведені конкретно в цих країнах. Це Словакія, це Польща, це Литва, це Румунія, це Болгарія. Ті країни, які тільки вийшли. Для нас проще всього вийти в цей ринок. І експерти, які консультують компанії, яких ми приглашаємо, вони теж із цих країн, тому що це їх опит. Це недавній опит, вони знають всі підводні камні, вони вже це пройшли. Одна з найризикованіших галузей в Україні – аграрна. Саме компанії цього напрямку ще до усіх вже існуючих привілеїв почали працювати на Європу. Зокрема, вже взимку наша курятина летіла до Франції. Європейці дивуються, мовляв, потенціал же неймовірний, що може зупиняти на шляху до розвитку. В Європі, в Франції, в Європі взагалі, велика фірма, у него не более чем 1000 гектаров. А здесь ферма с 1000 гектарами – это как маленький бизнес. Та головне – не обсяги. ККД наших компаній значно менше. Ми наче використовуємо ресурси, але далеко не на максимум. Прибуток міг би бути в десятки разів більшим. Компанії європейські роблять інакше. У нас є інтеграція. А в Франції у нас є інтеграція, як… Например, Майсадур – это группа кооператив. Мы производим семена, а в конце концов мы продаем фуагра. Слід розуміти, що проблема історична. Щоб працювати за європейськими стандартами, нам слід повністю переорієнтовувати виробництва, розпочати більш технологічно складні виробництва. Однак для цього потрібен час та, як завжди, гроші. Крім того, в період бойових дій та, відповідно, кризи важко робити активні кроки. Тож навіть ті, хто й хотів би їх зробити, просто не мають змоги. Навіть базове фінансування зараз відсутнє у більшості компаній. Проблем, як завжди, вистачає. В цьому році вони набули нових масштабів, в першу чергу. Звичайно, мова йде про ринки фінансових ресурсів, тому що брати кредити під 25-27% річних для того, щоб займатися виробництвом, де
цикли в рослинництві сягають року півтора, в тваринництві терміни окупності 8-10 років, звичайно, що в таких умовах важко. Кредитування продовжується, але кредитування скоріше вимушене. Перші потрібно інвестувати. Щоб інвестувати, потрібні гроші. Откуда? В Україні тяжело знайти зараз банки, які готові інвестувати. Поэтому Европа должна помогать производитель индустрии, чтобы финансировать эти проекты. Європейці кажуть, якщо ЄС вже бере під крильце нашу державу, то повинен розуміти, що в Україну потрібно ще багато вкласти. Тож для того, щоб співробітництво України та ЄС стало максимально продуктивним, потрібно, по-перше, гроші для нашої держави, щоб підтримати бізнес, допомога в адаптації компаній, а від власних виробників потрібно в першу чергу бажання та сміливість. Бути європейською компанією не так-то й легко. Потрібно дотримуватися стандартів, враховувати усі правила, бути відкритим. З іншого боку, у всіх цих правилах криється майбутній успіх компанії. Її незалежність від цьогорічних погодних умов, адже завжди є підстраховка. Незалежність від ресурсів – це інтелектуальний, а не тільки силовий труд. Сподіваємося, що вже найближчим часом відносини Україна-ЄС дадуть свої плоди – солодкі та без ГМО. Другий за величиною банк у Великобританії Barclays оштрафували двічі за один день. Причина – недостатня гарантія безпеки активів клієнтів. Не сподобалась робота банку регулятором у США та Британії. У загальній складності установі доведеться виплатити 77 мільйонів. Штати отримають 15, Великобританія – 62. Далі традиційна рубрика «Новини компаній». Цінні папери Apple опустилися ниже психологічного бар'єру в $100. Ціна однієї акції склала $97.95. Це послідувало за численними скаргами на деформацію дисплея нового смартфона, а також на проблеми в новій iOS 8. З моменту надходження iPhone 6 продаж 19 вересня компанія втратила $23 мільярди. Тенпур знизила довгостроковий кредитний рейтинг українських аграрних інвестицій. Показник опустився з B- до CCC. В S&P відзначили, що агрокомпанія буде відчувати дефіцит ліквідності при погашенні всіх боргових зобов'язань в рівній мірі у разі суверенного дефолту. Компанія схильна до високого ризику переказу і конвертації валюти, оскільки активи компанії розташовані в Україні. Американська компанія Adobe, що спеціалізується на створенні програм для обробки графіки, закриває своє офіційне представництво в Росії. Користувачі, як і раніше, зможуть купувати продукти і послуги Adobe в офіційному інтернет-магазині або ж у реселерів, на взаємодії з якими тепер планують сфокусувати роботу в Росії. Передбачається, що компанія вирішила піти з Росії в тому числі і через загострення геополітичної обстановки. Через санкції у неї зірвалось кілька угод. Україна повинна виплатити «Газпрому» $2 мільярди до кінця жовтня, повідомив заступник голови Єврокомісії Гюнтер Етінгер. Рішення було прийнято в ході тристоронніх переговорів між ЄС, Російською Федерацією та Україною. Крім того, ще $1 мільярд Україна повинна перерахувати до кінця року. За цієї умови російська компанія продовжить постачати нам газ. Київський Альфа-банк направив до арбітражного суду Москви позов про стягнення з агрохолдингу «Валінор» 46 мільйонів за договорами поруки. Відповідачами за позовом є 11 компаній з Ростовської області, Краснодарського і Ставропольського країв, що були поручителями по 10 договорам від 9 лютого 2011 року. Суд прийняв позовну заяву і порушив провадження у справі. Попереднє засідання призначене на 6 листопада. Відтік депозитів з початку року в Україні склав 104 мільярди гривень. Це приблизно 30% банківської системи, про це повідомили в НБУ. Уточнили, що незначне заспокоєння дав літній період, однак це не показник. У зв'язку з кризою фонд гарантування вкладів має намір закрити ще 9 українських банків. Далі традиційна рубрика «Новини ринків». Фондові ринки азіатського регіону закрилися в основному зростанням. При цьому індекс Nikkei Stock Average протестував майже семирічний максимум. Індекс Nikkei Stock Average виріс на 1,28% до 16 374 пунктів, а це максимум з листопада 2007 року. Показник піднявся після того, як долар досяг шестирічного піку проти єни. Слабка єна допомагає японським експортерам і підтримує національний фондовий ринок. Asian Development Bank очікує, що цього року Китай виправдає прогнози по ВВП на рівні 7,5%. Однак на початку тижня Goldman Sachs знизив свій прогноз на 2014 рік по Китаю до 7,1%.
Японські автовиробники виграли від падіння курсу єни. Акції Mazda Motor Corporation виросли на 1,9%. Акції Toyota Motor Corporation подорожчали на 1%. Акції Honda Motor Company Limited зміцнилися на 0,8%. А папери Nissan додали 0,7%. Європейські індекси досягли 4-тижневих мінімумів після того, як керуючий банку Англії Карні заявив про наближення часу початку підвищення процентних ставок і публікації несподівано слабких даних про стан ділових настроїв в Німеччині. Stoxx Europe 600 індекс впав до 341 пункта. Всередині тижня індекс знаходився під тиском на тлі продажів акцій представників фармацевтичного сектора. Після посилення урядом США жорсткості правил оподаткування з метою перешкодити американським компаніям за кордоном зменшувати податковий тягар. Крім того, тиск на акції чинили слабкі дані про стан виробничої активності в країнах Єврозони. Індекси США понесли найсерйозніші за 8 тижнів втрати на тлі обвалу акцій Apple, а також спекуляцій щодо підготовлюваних урядом Росії заходів з конфіскації активів нерезидентів. S&P 500 тільки в четвер знизився на 1,5% до 1967 пунктів. В результаті падіння 1 серпня поточного року він виявився нижче свого 50-денного середнього. У вересні втрати індексу склали 1,8%, що є найгіршим результатом січня. Dow Jones Industrial Average ввели на 251 пункт або на 1,5% до 16 958 пунктів, а NASDAQ 100 індекс знизився на 2%. Тиск на індекси надали публікації економічних даних, спекуляції щодо неминучого незабаром підвищення процентних ставок ФРС США. А на цьому у нас все. З вами була Дарія Бенца. Вдалих вам угод та прибуткового бізнесу. Залишайтеся з першим діловим.